Віддалені звуки вибухів вже стали фоновим шумом. До російського кордону звідси з десяток кілометрів. От воно ж рядом тут, дубасить. На город вийдеш, бабах, бабах, і тікаєш. Думаєш, куди його прятати. Та й по радіо слышимо, а ну отакої от. Де там Куп'янськ, Бахмут. Страшно навіть слухати, що там твориться. Прикордоння місцина специфічна, багато родин розкидані по обох країнах. Тож напад Росії для більшості селян став чимось за межею здорового глузду. Сусіди перетворилися на ворогів. З переляку подумала, що це гроза. Проснулась, гримить. Ну, внучка, говорить, бабушка, він летить, все. Поняли, що війна. Так, отак зустріли війну. Перепугалась, погріба попрятала, сиділи в погрібах. Пішла, кажу, Свєта, я не розумію, танки їдуть. Вона, які танки? Тобі завжди щось насниться. Я кажу, Свєта, пішли. Вона піднялася, пішли, вийшли туди в провулок і почали рахувати. Більше сотні ми нарахували. Виїжджали вони з інтервалом у 5-10 метрів, по 5 танків. Під окупацією прикордонні села опинилися в перші години Великої війни. Виїхати на підконтрольну Україні територію росіяни людям не давали. Одну з автівок, що спробувала прорватися, розстріляли. Хтось, рятуючи життя, подався на Росію до родичів. Валентин родом із Брянщини РФ, дружина із Тамбовської області. Туди й поїхали разом із синами, невістками та онуками. Старшого сина на кордоні затримали, забрали телефон і побили, потім відпустили. Та за кілька днів окупанти приїхали по Дениса. Він вийшов у капцях та шортах, а прохолодно ж березень, його в кайданки і до машини. Тут сестра була, її в груди і до побачення. І вивезли. Денис і досі перебуває у полоні, хоча на рідню Зарефії це не справило жодного враження. Я кажу, ма, в тебе онука забрали, у рабство. Він говорив, що окопи копав, у рабство, а ти цілуєш свого Путіна. Так ви ж типу напали. Я кажу, як напали? Луганськ, Донецьк, це наші. Кажу, кому не подобається, хай продає своє житло і їде на Сибір. Лише у Проходинському старостинському окрузі через вторгнення росіян загинуло близько 20 людей. Одним із них став чоловік пані Віри. Після прямого влучання, каже жінка, і ховати було майже нічого. Я виходжу, ані ганку, нічого. Подивилася, все розвалене, стіна вибита і лежить лише нога. Сусіди збіглися пожежу гасити, всі сусіди прибігли. А поранених та скалічених навіть полічити складно, адже їх також вивезли до Росії. Розумієте, близькість кордону завжди як-то вона лояльно так ставилися один до одного. Але коли вже почали бути обстріли, десь хтось загинув, десь когось забрали і катували, десь когось забрали в полон. І люди вже почали розуміти, що це не дійсна війна. Тож переважна більшість тих, хто виїжджав до Росії, звідти втікали до Європи. А зараз багато хто вже й додому повернувся. Нічого, все відражається, все. У нас вулиця вже... Скільки ви приїжджало, сусіди вон є в мене. В Віннанді вже скільки, кажуть, можна, все, покидаємо все, їдемо сюди. Приїхали, живемо зараз. Втім, до масштабного відновлення у Проходах ще не взялися. Бо, на жаль, ви, мабуть, чуєте, що прилітають ще обстріли по прикордонним населеним пунктам і провести тут масштабні аварійно-відновлювальні роботи поки що немає такої можливості. У Проходах точилися важкі бої, а після того, як окупанти звідси відступили, вони просто винищували село артилерією та танками. Будинок родини Храмцових взагалі відновленню не підлягає, тож подружжя мешкає у сараї. Був хлів, ми в ньому корів тримали, свиней, биків, кури там жили. А тепер ми з дідом. Сину там ніде жити, квартирами вештається. Та й поки рашисти хазяйнували тут, у Проходах наробили чимало лиха. Після їхнього нашестя сучасна місцева школа – це просто руїна. Вони тут лежбище собі устроїли, де це вони розібрали, розбили. Якщо ви глянете на стіни, то... Іноді видно, що вони тут творили, робили, то що хотіли. У шкільному спортзалі нелюди ховали свою техніку, а щоб її туди запхати, розвалили одну зі стін. Будівля у такому стані, що й відбудовувати нічого, а от амбулаторію, що теж понищило путінське військо, вже почали ремонтувати. Сьогодні в Проходах вже більше, ніж 300 людей, все ж таки десь потрібно медичне обслуговування і прийняти рішення відновити аварійно-відновлювальні роботи, провести. Наступним етапом буде відновлення багатоквартирних двоповерхових будинків. В них планують встановити вибиті вікна та перекрити потрощені дахи, бо люди повертаються додому. Наталія Діденко, В'ячеслав Душка, Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.